Німеччині проходить зустріч міністрів закордонних справ країн Великої Сімки. Головна тема – збройні конфлікти, зокрема, ситуація на сході України. Росія на цю зустріч не запросили, однак позитивно оцінили перемовини нормандської четвірки. We are confronted with countless armed conflicts. Перед нами постає проблема численних збройних конфліктів, слабких держав, терористичних загроз та людських страждань. Наші уряди мають об'єднати зусилля, використати усі політичні і дипломатичні інструменти, аби розв'язати ці конфлікти. To solve these conflicts and work towards a more peaceful world. Зустріч міністрів є важливим етапом перед самітом Великої Сімки, що пройде у червні у Баварії. Наразі німецьке керівництво відмовляється бачити там Росію. Як завжди, міжнародні зустрічі такого рівня не обійшлися без акцій протестів. Люди вийшли на вулиці із гаслами проти капіталізму, експлуатації та війни. Для охорони порядку у місті було задіяно більше 3,5 тисяч поліцейських.